Зібралось 30 людей. Вздовж меморіалу вишукались учасники заходу. В їх руках портрети загиблих військових, серед присутніх – рідні та близькі, і інших бійців, які загинули під час антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Такі заходи важливо організовувати, тому що це наша історія, це наша пам'ять, і повинні знати, і передаватися по поколінню, і діти повинні знати, всі повинні знати. Для нас це пам'ять найважливіше, що залишилося в дану минуту. Після хвилини мовчання, тримаючи в руках портрети загиблих, люди по черзі читають коротку біографію та розповідають про військовий шлях кожного з загиблих. Старший солдат Микола Сорочук, військовослужбовець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Солдат Ігор Хімічук народився 1990 року на Житомирщині. Ми вже четвертий місяць за ініціативи Міністерства у справах ветеранів, за ініціативи нашої громадської організації, зустрічаємось для того, щоб пам'ятати всіх, хто загинув за цей місяць. Ми запрошуємо всіх містян, ми запрошуємо побратимів, учасників російсько-української війни, ми запрошуємо членів родин загиблих, ми запрошуємо патріотів України прийти і вшанувати пам'ять тих, хто не пережив цей місяць. В подальшому тут планують збиратися кожного другого понеділка місяця о 18:15. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.